Інформація про можливий неприїзд київського «Арсеналу» на кубкову гру проти Ниви ширилася ще за кілька днів до початку матчу. Тож квитків на цю зустріч у касах центрального стадіону продали не так багато – біля 250. Все ж тим вболівальникам, які витратили гроші на гру, якої не було, хвилюватися нічого, запевняє директор Ниви. Із купленими квитками їх запрошують на найближчу домашню гру команди. Як ні, гроші за квитки їм повернуть. Ті люди, які захочуть йти на ігру з Олімпіком, білети будуть дійсні. Ми білети другі печатати не будемо, щоб не було накладок. Ці люди, хтось не зможе прийти на ігру, за два або три дні до ігри з Олімпіком, тобто числа 7-8, будуть відкриті каси і будуть вертати гроші, хто не зможе піти на ігру. Гра проти «Арсеналу» стала другою поспіль для Ниви, на яку у Тернопіль не приїхав суперник. За 4 дні до цього на матч першої ліги у Тернополі не з'явився ФК «Полтава». Придбані квитки із тієї гри також дозволять відвідати найближчу домашню гру Ниви, в якій зелено-жовті у неділю 9 листопада прийматимуть одного із лідерів першої ліги – Донецький «Олімпік». Хто купив білети, хто ще не купив білети, приходьте на ігру, я думаю, буде ігра цікава. Все-таки лідер першої ліги, і Нива має показати достойний результат. Віддячити людям за те, що в Тернополі не було двох ігор.